фестивальний сезон не обмежується літом, він продовжується і восени. Круто, що нарешті 14 жовтня по-справжньому святкують свято і козацтва, скажімо так, козацької покрови. Окрім того, 74-ту річницю створення Української повстанської армії і День захисника України. Нарешті це святкування не заключається в, як в Радянському Союзі, День всіх чоловіків. Згадайте, скільки жінок служить, і згадайте волонтерів. Так само, і нарешті всі тверезо зібралися на Замковій площі і відриваються під неймовірну музику тих гуртів, які не награно кричать зі сцени «Слава Україні», а співають. Насправді, в текстах кожного з них є ця любов до України, вона щира є. Вихідний – це не час копати картоплю чи там робити собі манікюр. Це час відриватися з друзями от таким от чином прекрасним, як на мене.